Я не твій брат, ти не сестра моя. Ніколи не розкажи мені, хто і в чому вони на нашій землі, люди як кораблі. Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна, до самого дна, до самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, а стогне земля від зависті, підлості, зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні труми води. Бо стати героями тої війни дуже хотіли вони. Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього однодні. А ми ходимо зверху, великі й малі, люди як кораблі. Гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуємо щурів, які прогризають на дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.